Михайло Гаврилюк, активіст Євромайдану і козак 4-ї сотні самооборони Майдану. Нагадаю, нещодавно було повідомлення про те, що його полонили терористи, але, як бачимо, він живий і здоровий, все з ним добре. Давайте послухаємо, що говорить. Раніше кричали «Росія, помоги! Росія, помоги!» Піднімали руки. Зараз, в даний момент, вони притихли, як миші. Тихенько сидять, бо вони поняли, що вони прикликали до себе біду. Дуже страшна біда прийшла до них. Там сплошні розруки. Ті люди, які двігаються, які там знаходяться, які прийшли типу, захищати українців, то вони не прийшли захищати українців. Вони прийшли уничтожати, вони прийшли убивати, вони прийшли збагачуватися на нашій біді, на нашому горі. Так що тих людей, я думаю, і багато хто з нас думає, що їх треба зупинити там, прямо на місці. І не пустити їх далі, бо якщо ми їх пустимо далі, то буде велика біда. Ті люди вирішили за наші біди, за наші гори наживитися і жити, і підняти свій благ, щоб вони краще жили, щоб в них було краще фінансові умови, краще в їхніх положеннях. Ну нам їх не треба, вони наших людей, так як там зараз відбувається. Людина їде на машині. На сході. Їде на машині. Терористові сподобалася машина. Він цю машину зупинив. Водітеля витягнув від машини, сів за руль і уїхав. Якщо водітель починає щось сопротивлятися, що ні, не віддам моя машина, там розговор дуже короткий, там довго не говорять з такими, хто щось має проти. Там автомат достали, зразу розстріляли і збулися. Так само зараз, в даний момент, Наша армія почала прижимати цих сепаратистів, цих терористів, почала прижимати. У їхніх рядах, звісно, поменшало народу, поменшало їхніх бійців, цих терористів. Їм треба поповнити це чимось. Що вони роблять? Вони насильно заходять в квартири, знаходять, якщо там є прості люди, якщо є там люди, які можуть тримати зброю в руках, вони насильно їм говорять, ви нас кликали, тепер нате вам автомат і захищайте нашу Україну. Не нашу Україну, а захищайте свою сторону, свій город захищайте. Ну, звісно, вони починають віднікувати цим, що ні, ми не вміємо, та нам цього не треба, вони кажуть, ну, теж там довго не говорять. Зразу розстріляли. Якщо ти інвалід, наприклад, не можеш тримати зброю, ти хромий, для цих людей вони теж знаходять роботу. Вони їм дають лопати в руки і зразу їх на передову копати окопи. Так що ті люди, які їх кликали, вони поняли, що вони прикликали біду на свою землю. Так що упаси Господь, щоб ми їх допустили сюди. Так що в даний момент я хочу звернутися до всіх людей, до всіх наших українців, до всіх людей, що нам треба допомагати і ще раз допомагати нашій армії. Усім, хто чим може, нам треба допомогти армії, щоб ми не допустили того врага на нашу територію.